З 1 квітня зростуть надбавки для бійців, що воюють на сході. Про це сьогодні повідомив президент Порошенко. Так, військовослужбовець, який перебуває безпосередньо на лінії зіткнення, отримуватиме на півтори тисячі гривень більше. І вже за квітень таким воїнам фінансисти повинні нараховувати 7,5 тисяч гривень на місяць. Це понад зарплату. Не забули й про тих, хто стоїть на другій лінії. Їхні понаднормові зростуть на 1100 гривень, і з квітня становитимуть 3,5 тисячі гривень.